Міжнародна конференція сприяння євроатлантичній інтеграції України на прикладі Закарпаття стала вже другою в цьому році. Напередодні захід проводився в угорському місті Кішварт. В її основу лягло Європейське об'єднання територіального співробітництва ТИСА, яке було створено ще у 2015-му. Її учасники – Закарпатська облрада разом з угорською областю Сабалч-Садмар-Берег та самоврядування міста Кішварт. Це унікальний проект, оскільки вперше учасником європейських об'єднань став регіон, який географічно не входить до складу держав-членів ЄС. Ми зараз вже започаткували цих проєктів. Я повинна наголосити на тому, що для того, щоб об'єднання брало участь у великих інфраструктурних проєктах, для цього треба 2 роки діяльності. Наші 2 роки діяльності співпали з оголошеними конкурсами ENI. Це Європейський інструмент сусідства, Угорщина, Словаччина, Україна, Гушкруа, ENI. І ми подали низку проєктів. І сподіваємося, є в нас така інформація, що сьогодні буде вже озвучено, що ми виграли один великий інфраструктурний проєкт. На відміну від інших прикордонних областей України, Закарпаття має шанси залучити інвестиційні кошти на розвиток інфраструктури, які передбачені тільки для регіонів держав-членів ЄС. В Європі, зокрема, таких об'єднань більше 70. І, як наголосив представник комісії з питань транскордонного зближення та бюджету Комітету регіонів ЄС, це дає можливість залучати більше фінансових ресурсів для втілення своїх проєктів. Кожен учасник таких об'єднань має право вибирати, який проект для нього є пріоритетним в плані найближчої реалізації. До прикладу, сьогодні будуть озвучені декілька проєктів саме для об'єднання ТИСА. Також важливим чинником цього створення є те, що Україна стає на крок ближчою до Європейського Союзу. Завдяки проєкту ТИСА Закарпаття на власному прикладі показало євроінтеграційні прагнення та стало своєрідним мостом між Заходом та Сходом, зауважили очільники області. Адже потенціал фінансової підтримки дає можливість реалізувати економічні, інвестиційні, екологічні, інфраструктурні та культурно-освітні проекти. Продовж останніх років на території Закарпатської області в соціальній та економічних сферах реалізовано понад 80 проєктів. Переважна більшість цих проєктів у партнерстві з Угорщиною. Упродовж дня спікери, а це експерти та науковці Ужгородського та Нірідгаського університетів, дипломати виступили з доповідями щодо співпраці у сфері транскордонного співробітництва. За підсумками двох конференцій, всі напрацювання лягли в основу наукового збірника.